Ще кілька років тому вона боролася за звільнення чоловіка з російської тюрми, а тепер представляє Україну на дипломатичних подіях у Туреччині. Левіза Джелял – дружина заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Після його арешту у 21-му Левіза стала захисницею чоловіка і почала публічно розповідати про умови утримання політв'язнів Росії в Криму. А з початком Великої війни її голос зазвучав ще гучніше. Якщо до 22-го вони більш-менш ще себе поводили, не скажу, що по-людськи, але намагалися себе поводити більш-менш нормально, то після 22-го це як скаженіли собаки, повністю почали знищувати все, мені здається. Репресії стосовно кримських татар і мешканців Криму, які не сприймали Росію, зросли. І в застінках ФСБ одразу стало більше політв'язнів. Частина політв'язнів за просто абсурдними статтями зараз теж перебувають. Якщо вони там спочатку хоча б якось намагалися цим справам додати якоїсь певної форми, то потім вже просто вигадували такі речі, які просто в голові не вкладалися. За таким же вигаданим звинуваченням у диверсії Нарімана Джеляла засудили до 17 років неволі. Левіза залишалася в Криму і боролася за чоловіка до останнього, аж поки через 3 роки його звільнили з полону. Після звільнення чоловіка родина виїхала до Києва. Левіза продовжила публічно говорити про репресії в Криму і допомагати родинам політв'язнів, але дуже сумувала за домом, куди не скоро зможе повернутися. І я себе відчула якось вирваною просто з цієї землі, і я не можу існувати, знаєте, тут. І, звичайно, декілька місяців такої складної адаптації, ти розумієш, чи жити тобі в депресії, з сумом за Кримом, тобто за всіма, чи створювати цю атмосферу навколо себе. Левіза вирішила створити атмосферу Криму в Києві. Виявилося, що про кримсько-татарську культуру багато українців не мають уявлення, а самі кримські татари потребують зустрічей, що нагадують про дім. Ми зробили такий кримсько-татарський простір, який ще цікавий і українці, тому що і українці не знають, що таке Крим. Насправді, тому що Крим для переважної більшості – це більш море, сонце, відпочинок, а він більш глибший, історичніший. Тобто і ми почали це показувати, що Крим – це кримсько-татари, це традиції, це культура. Коли Нарімана Джеляла призначили послом України в Туреччині, родина переїхала до Стамбулу. Тепер Левіза представляє Україну на міжнародному рівні. Вона бере участь у благодійних та культурних ініціативах. І так само нагадує про українських політв'язнів і необхідність звільнення Криму. Ця відповідальність, вона трохи передалась, і ти її відчуваєш, і наразі, коли вже в іншій ролі ти виступаєш, в ролі вже посла і дружини, ти розумієш цю відповідальність і сприймаєш це як місію свою, більш напевно. Для Левізи боротьба не завершилась, вона просто змінила масштаб. І тепер вона нагадує всім про тих, хто й досі залишається у російських тюрмах.